Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І мій співрозмовник сьогодні – генерал-майор Збройних сил України Сергій Кривонос. Сергій Григоровичу, я рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня, шановна Україна! Слава Україні! Героям слава! Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Це в цілому важливо для нашої роботи. І думку таким чином Сергія Григоровича зможе побачити та почути якомога більше людей. За це я щиро дякую. Якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із ситуації навколо звільнення головкома Валерія Залужного. Дзеркало тижня, посилаючись на власні джерела в оточенні Офісу президента та головкома Залужного, повідомили, що зустріч таки між Володимиром Олександровичем та Валерієм Федоровичем була особиста. Глава держави запропонував написати рапорт. Залужний відповів, що це право Верховного Головнокомандувача вирішувати, ким йому працювати. У Зеленського стверджують, що президент не звільняв Головнокомандувача Збройних сил України. Про це вчора повідомив його прес-секретар Сергій Нікіфоров. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про цю ситуацію? Ситуація вже... Про можливий варіант звільнення ми, мабуть, вже мінімум рік з вами спілкуємось, так? Так. І практично кожних два тижні градус підіймається, а якщо взяти останні три місяці, то цей градус підіймається щотижнево. На жаль, політичні амбіції, політична заздрість, це навіть не амбіція, політична заздрість щодо рейтингу Залужного піднімається в Офісі Президента настільки високо, що вони перестають думати головою, а думають те, що трошки нижче спини. От в чому проблема. І безпосередньо, щоб дати військовим займатися війною, вони всіми руками-ногами, своїми маленькими кривенькими, випихують Залужного в політику. Навіщо? Навіщо? Невже логіка не може підказати, що дайте вовку бігати по лісу і шукати здобич, ніж ви намагаєтесь посадити його на цепа? То це велика проблема. І з точки зору вчорашньої, взагалі, такої безпосередньо потужної інформаційної, знаєте, атаки і реакції суспільства, я розумію, що вчора була чергова перевірка безпосередньо, все ж таки, реакції суспільства. Вони продовжують, намагаються сформувати пул позитивний щодо звільнення Залужного і все ж таки намагаються, я прекрасно розумію, що давно вже написані ті укази, і єдине, що треба, і підпис поставлений, тільки дату треба поставити. Вони якось шукають привід. Я думаю, наступним приводом може стати, наприклад, там певне погіршення ситуації на одній з лінії фронту. Вони ж туди снаряди не підвозять, вони ж туди людей не поставляють, вони ж мобілізацію зірвали, а безпосередньо треба ж когось призначити ЦАПом відбувайлом, от якраз вони намагаються і зробити це під прізвищем Залужний. Але не складеться, бо багато українців чітко розуміють ситуацію, розуміють, хто винен в тому, що так погано в країні. Хто зірвав мобілізацію? Той, хто за неї відповідає. А відповідає, хто за мобілізацію? Той, хто безпосередньо керує країною під назвою Верховний Головнокомандувач. Яку ділянку фронту ви маєте на увазі, де не підвозяться боєприпаси? Різні. Уточнення цієї інформації безпосередньо може сприйняти щодо зливу інформації про реальну ситуацію на фронті. Якщо... Сергій Григорович. Почекайте, дивіться. Тут же ситуація така. От у нас вчора склалося ЧП в країні, так? От вчора продовжився черговий етап активного переслідування героїв і захисників України. Вчора в Харкові був взятий під варту без права застави майор Малахов Андрій. Кавалер двох орденів Богдана Хмельницького, кавалер величезної кількості відомчих нагород і державних ще до того ж, славетний командир 518-го батальйону «Дике поле» Криворізького, до речі. Між тим, за рахунок усіх політичних переслідувань була сфабрикована справа за статтею 114.2, де його обвинувачили в тому, що хтось йому скинув на телефон ролик з Ютуба і сказали, що це всьому винен він, що він це розповсюджував. Це взагалі тоді треба було під цим роликом там не одна тисяча і сотня тисяч переглядів і ще 100 тисяч з собою захватити. Дивлячись, як вчора працювала старова обвинувачення, розумію, і як працювала студія, справа була вирішена вже раніше, і з урахуванням скільки вони нагнали судової поліції, знову вчора перерахував, їх було вчора більше 40 чоловік. На одного патріота 40 людей, які його охороняють. А
Представляєте, яка була потужна підтримка, 40 чоловік, наприклад, в районі Авдіївки. Оце вчора якраз у таке реалії ситуації. Хто захищає Україну, ті за грати, а хто розхищає Україну, ті на свободу. Сергій Григорович, якщо повернутися до ситуації з Валерієм Федоровичем, якщо дозволите, я все ж таки вас уточнюю, чи можливо вам відомо про це, чи була зустріч так головкома із президентом Володимиром Зеленським, і чи йшла мова про те, що йому пропонували якусь іншу посаду, тому що спочатку, знову ж таки, в ЗМІ писали і про те, що йому пропонували і послом, і радником бути так, і мова йшла і про РНБО. Ну, та інформація, яка в мене, це безпосередньо те, що Залужним запропонувала бути головою Ради національної безпеки і оборони. Але, знов-таки ж, за моєю інформацією, Залужний відмовився. Також, ну, якщо подивитися на комунікацію, так, як все це відбувалося в міністерстві, і крім того, повідомлялося, що мова йде не тільки про звільнення головкома Залужного, а, зокрема, повідомляли різні телеграм-канали і про звільнення міністра оборони Умєрова, і про заміну Шаптали, і, власне, там обговорювалося про те, а ким могли б замінити, з вашої точки зору. І Міністерство оборони, от як воно комунікувало, не написало про те, що шановні журналісти, одразу відповідаємо всім, ні, це неправда. А що саме неправда, так мається на увазі про звільнення головкома Залужного чи про звільнення міністра оборони Умєрова, тут не уточняли. Тобто, чи можна говорити тут про провал комунікації? Тому що, ну, питання дуже важливе, так, і суспільство чекало якихось офіційних коментарів. І чи можна говорити, що ворог цим скористався? Тому що ми бачили, так, яку паніку там розігнали російські телеграм-канали, російські ЗМІ. Ви абсолютно праві, але я б, знаєте, додав до вашого формулювання не провал комунікації, а відсутність комунікації. Провал – це хоч щось, знаєте, супроводжувалося інформаційно. А тут нічого не супроводжувалося, тут бебехнуло, як мокра циберка на стіл, вода розплескалася, а потім ви там розбираєтеся. І саме головне, знов-таки ж, подивіться, як успішно працює лакмусовий папірець Офісу Президента, народний депутат Мар'яна Безугла, яка безпосередньо і далі продовжує розганяти безпосередньо неповагу до головнокомандуючого Збройних сил і проводить такі, знаєте, опитування виборчим варіантом, а кого б ви хотіли бачити Верховним головнокомандуючим. Ну, це у нас так передвиборчі програми, да? Давайте тоді піднімемо питання, що деяким може не подобатися, наприклад, голова Верховної Ради, чи, наприклад, голова Офісу Президента, чи президент може не подобатися. Давайте це ми будемо роздувати в ефірі і безперечно шукати способи виборчості. Ну, це що, нагадує Російську імперію зразка 1917 року, коли був введений наказ номер 1 право виборчості командирів. І коли солдати стали обирати, а кого нам вибрати командира? А чи ми будемо слухатись цього командира? Це повністю копія. І давайте згадаємо, що потім сталося. Сталося так, що російська армія розвалилася протягом півроку. То ці самі дії можуть розвалити і українську армію, і українське суспільство. Навіщо це робити? Кому це на користь? На чию, на чий млин лється вода? Чи відомо вам, кому пропонували саме так обійняти посаду? Тому що говорили і про Кирила Буданова, і говорили про генерала Сирського. Що вам відомо? Відомо, можливо, але я не хотів би передавати ті чутки, які є неофіційними. Бо в багатьох випадках, розумієте, навіть з власного досвіду тебе можуть викликати, з тобою можуть поспілкуватися, тобі можуть навіть сказати, ну чекайте завтра на указу. Завтра ви будете безпосередньо там, ну, на такій-то посаді. Але на виході може бути дуля з маком і нічого не буде. Бо навіть я пам'ятаю, одна з найбезвідповідальніших людей – це той же самий Зеленський, який обіцяв, але не робив. І так само Єрмак обіцяє, але робить зовсім по-іншому. Тому казати, хто кому що обіцяв, не буде коректно хоча б до тих людей, які були на бесіді. Не будемо одних принижувати, іншим давати сподівання, а третім давати радість. Сергій Григорович, а скажіть, будь ласка, якщо я ж кажу, якщо піде головком Валерій Залужний, чи означає це, що тоді піде його команда? Ну, мається на увазі. Ну, звичайно. Звичайно. Як показує досвід, при зміні певних посадовців міняється команда. І саме головне, чи буде це на користь Збройних сил, чи буде це на користь держави? В певних моментах, якщо є з точки зору політиків
зауважень до військових, але смішно казати, так, у політиків є зауваження до військових. Мабуть, політиків, як в ізраїльській державі, да, у нас всі політики в свій час були офіцерами і воювали за свою незалежність. Подивлячись на Офіс Президента і Верховну Раду, розумію, що там з військовим досвідом людей 0,0. Практично на пальцях можна перерахувати. Тому їхні зауваження до військових можна було сприймати, якби був у них якийсь певний службовий військовий досвід. А якщо його нема, то це все одно, що те саме Залужне буде розповідати, як грати на піаніно одним з органів людського тіла. Сергій Григорович, скажіть, будь ласка, Верховний Головнокомандувач має право звільнити Головнокомандувача Збройних Сил України. Скажіть, будь ласка, ну оце ж і всі ці розмови, які вже тривають, так, ми самі сказали, ми вже цей рік обговорюємо. Тобто, якщо є якісь претензії, є якісь зауваження, тоді як це має відбутися, ну, от з вашої точки зору? Уявімо, от. Ну, щоб не було такого резонансу, який відбувся, так, от, зокрема, ось вчора все це неслось з телеграм-канала. З моєї точки зору, ну це знов таки, що ми ж з вами могли спілкуємося як нормальні люди з певним життєвим службовим досвідом. Ви в журналістиці, я в військовій справі. І з точки зору нормальних людей, треба було б сісти за круглий стіл і розкласти всі проблеми, які існують, і кожен мусив би безпосередньо розставити крапки над «і». Але ж ніколи зелена влада не визнає свій помилок, не визнає провал мобілізації України і відсутність нормальної працездатності оборонного промислового комплексу України і підготовки мобілізаційних ресурсів для поповнення втрат на фронті. І вони ж навіть за рахунок цих маніпуляцій з законом до внесення змін в закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку намагаються все перевалити на військових. Тому, знов-таки ж, розмова з одним виходом, все ми винні військові, а бубочка ні в чому не винен. Ну, в чому проблема. Сергій Григорович, а з вашої точки зору, чи є рівнозначна постать Валерію Федоровичу, так от після приходу якого може кардинально змінитися ситуація на полі бою на фронті? Провокативне запитання. Можна я не буду на нього відповідати? Якщо я кажу, що чи є рівнозначна, чи не є рівнозначна, значить безпосередньо ви хочете мене, перше, щоб я участвував в питаннях розхитування ситуації в інформаційному полі на користь росіян. На даному етапі рівнозначної заміни Залужному немає. Сергій Григорович, якщо дозволите, давайте перейдемо до обговорення іншої теми. Голова Офісу Президента Андрій Єрмак заявив про те, що Україна може розглянути запрошення представників Росії на другий саміт миру. Андрій Єрмак сказав, що ми готові чути всіх. У нас за столом сидять не тільки наші партнери з країн НАТО, ЄС, а й з країни глобального півдня. Однак він зазначив, що спочатку треба створити спільний план, і тільки після цього можна думати про розмови з Росією. Я хочу повторити логіку формули миру. Перша зустріч, перший саміт на рівні лідерів, він без участі Росії. І на другому саміті на рівні лідерів, коли план буде готовий, ми готові розглядати питання щодо запрошення представників Росії. Однак, за словами Єрмака, для участі у цих розмовах Росія повинна мати політичну волю до миру. З вашої точки зору, а що це означає? Ну, тобто ми раніше говорили, що ми не можемо так говорити, а тепер Андрій Єрмак говорить про те, що ми готові розглядати питання щодо запрошення представників Російської Федерації. Що це означає? Щось змінилося? Звичайно, нічого не змінилося, просто вони стали розставляти крапки над «і» відповідно оманських домовленостей. Ні більше, ні менше. Вони ж і раніше в певних моментах працювали на російську орієнтацію, а зараз безпосередньо формують, інформаційно готують українське світове суспільство на перемовину з Російською Федерацією. Тобто все це йде до перемовного процесу, я правильно розумію? Я уточнюю. Ні, на даному етапі я не був таким категоричним, це поки що перевірка. А яким чином суспільство на це зреагує? І це ще може повторюватися не один, не два, не три рази. Зараз наразі ніхто не читав, що там розповідає пан Єрмак, бо вчора і сьогодні ще люди в своїй більшості під впливом ситуації по Залужному. Тому їм абсолютно насрати, що казав Єрмак. От ви згадали щодо закону так про мобілізацію, відомо про те, що суспільство чекає ухвалення цього законопроекту. Раніше Давид Арахамія говорив про те, що, можливо, так перше читання буде ухвалено на початку лютого. Є інформація про те, що от нардеп Нагорняк каже, що новий закон може бути ухвалений не раніше березня.
Він повідомляє, що зараз з поганих рішень намагаються вибрати найкраще, яке може сприйняти суспільство. Президент Володимир Зеленський вчора, здається, чи позавчора говорив про те, що він очікує справедливого закону про мобілізацію від військової верхівки і цифровізації процесу залучення до війська, і щоб повістки не роздавали на вулицях. З вашої точки зору, чи ця цифровізація може замінити ось цю видачу повісток і на вулиці, те, що ми бачимо, так і спостерігаємо в різних областях України? Євгенія, пам'ятаєте, я вам зачитував, а що саме є розумінням мобілізації? І якраз от, якщо ви це почули і ви це тепер розумієте, то прийдеться, мабуть, мені це читати особисто ще керівник України. Бо коли питання про мобілізацію озвучується тільки суто призовом мобілізаційного ресурсу людського, то це саме останній пункт безпереднє формулювання, що таке мобілізація. А саме перше – це що? Це переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Економіки. Чому ми розділяємо безпосередньо, що бездіяльність влади абсолютно нічого не зробила по спроможності забезпечення Збройних сил потрібної кількості техніки, боєприпасів, майна, і трусів, шкарпеток, форми. І ми все кажемо, тут тільки люди. Ні, люди – це останній процес в цьому. Причому не просто люди, а люди мотивовані, навчені і підготовлені. Цього ж немає. Знову інформаційна маніпуляція Офісом Президента і устами самого Президента, що це суто поставка людей. Ні, шановні, мобілізація – це значно ширше розуміння. Ми перейшли на функціонування в умовах особливого періоду, органи державної влади почали працювати. Я побачив вчора, що на одного патріота, якого хочуть, який героїчно воював і має величезний… А, до речі, що, пробачте, забув, Андрій Малахов двічі представлявся до звання Герой України, але Офіс Президента це все заморозив. Так от, коли на одного патріота 40 вундеркіндів, годованих, які виконують свою функцію, до них питань нема, але ж замість них можна було тримати і жінок, або людей старшого віку, вони б також справились достатньо чітко з урахуванням цих нюансів. Але ж ніхто не хоче перемогти з керівником нашої країни в війні з Росією. Вони розповідають, що це проблеми військових і не займаються проблемами держави. Економіка стоїть, органи не функціонують як потрібно, і тільки все на військових. Це проблема військових, це інформаційна маніпуляція, це ухід відповідальності за невиконання закону про мобілізацію керівництвом країни. А я уточню, якщо дозволите, все ж таки цифровізація може цю ситуацію виправити, яку ми бачимо так на вулиці із видачою повісток? Мабуть, в певних людей коротка пам'ять. А ці люди, які розповідають вам про цифровізацію і про вундервафи, чудо-зброю, яка нам щось дозволить досягнути, ви забули, як поклали Київстат, і вся ваша цифрова спроможність була в нулях? Пам'ятаєте цей нюанс? Не так давно було. Було. А де гарантії, що вони не покладуть так само знову в черговий раз всі вже телефонні компанії мобільного зв'язку, в тому числі і мережі державних безпосередньо установ? А це ж було вже не раз, коли хакерські атаки, якщо не зупиняли, то значно зменшували спроможність до службової діяльності наших державних установ. Тому це все просто чергова маячня і намагання відволікти увагу від тих проблем, які існують реальні і які влада не хоче вирішувати. Чому ви вірите в чудо цифровізацію? Я не вірю в цю цифровізацію, бо безпосередньо що? Ми бачили, які наслідки бувають, коли працюють вмілі і успішні хакери Російської Федерації. Видання «Таймс» пише про те, що Зеленський йде на великий ризик, аби переломити хід війни, тому атаки України на об'єкти всередині Російської Федерації стануть частішими. Зросла вірогідність вбивств російських чиновників, вважають журналісти, пов'язаних із війною, а також час атак БПЛА та ракет по окупованому Криму, військових та економічній інфраструктурі. Скажіть, будь ласка, все це, ось те, що ми спостерігаємо так останнім часом і на території Російської Федерації, так, воно здатне переломити хід війни з вашої точки зору? Або що з вашої точки зору, в принципі, в цьому може змінити і переломити хід війни? Ну, при тому рівні накалу, який є, то цього недостатньо. Кількість і якість нанесення ударів по критичній інфраструктурі Російської Федерації, в першу чергу по підприємствам оборонно-промислового комплексу, треба нарощувати значно більше. Тоді це має право на існування, і тоді це реальна
значно знижить спроможність Російської Федерації щодо безпосередньо таких речей, як забезпечення, якісне забезпечення зброєю, боєприпасами та іншим майном російської армії. Але ще на цьому фронті треба додавати все ж таки і підняття питань про реальні санкції проти Російської Федерації. Чому наші дипломати не розповідають світовій спільноті і не задають питання незручні тим країнам, які покупають в Росії газ і нафту? Причому покупають на мільярди доларів. Ми ж знаємо про це? Знаємо. Чому ми не акцентуємо на це увагу? Чому Німеччина на 28 мільярдів назакупала нафти і газу в минулому році, а при цьому їхній Бундестаг проголосував проти направлених для нас ракет? Тому, знаєте, якась цікава така боротьба за мир. Ми вам ракети не дамо, а в них будемо покупати, щоб вони ставали сильнішими. Насправді, спроможність Росії тільки залежить від їхньої продавчинської спроможності продавати нафту і газ. Будуть менше покупати, знизити ціновий поріг на ціну на нафту і газ. Росіяни не зможуть і платити своїм військовикам нормальні зарплатні, і не зможуть безпосередньо закупати величезну і виробляти величезну кількість продукції. Все ж зрозуміло, все лежить на поверхні. Тому треба працювати комплекс на всіх фронтах. На економічному, на дипломатичному, на військовому фронті. Тоді буде успіх. Я уточню, от щодо нафти, так, ми, здається, в минулому ефірі теж з вами про це проговорили. Так, а тут хто все ж таки має, які великі гравці світу так мають вплинути на цю ситуацію? Тут мова йде про Китай, Сполучені Штати Америки, Саудівську Аравію, про кого йде мова? Хто здатен? Ну, ви вже з тих трьох, мінімум два вже безпосередньо потужні гравці. Але я думаю, що на даному етапі, в найближчі півроку, навряд чи вони про це будуть говорити. А от коли прийдуть президенти, вибори президента Сполучених Штатів, тоді, можливо, щось і можна буде змінювати. Але між тим, готувати почту для цього дуже потрібно. Сергій Григорович, а можна тоді констатувати, що ось ці удари, які ми бачимо безпілотниками останнім часом по російським НПЗ, от вони якраз направлені на те, щоб так, ну, зупинити спроможність Російської Федерації продавати нафту? В тому числі і це, але ж не тільки нафтоприродний комплекс треба руйнувати, треба значно ширший брати об'єкт. А з урахуванням, що кількість нафти і газопроводів, які йдуть територією Росії, достатньо велика, то і завдань у нас багато. Чим більше буде у нас потужних тисячокілометрових і більше дронів з вагою вибухівки від 20 до 50 кілограмів, тим для нас буде краще. Сергій Григорович, попрошу вас, будь ласка, прокоментувати ситуацію на фронті. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, що про ситуацію на лівому березі Дніпра, що маємо ми там розширення плацдармів, але треба усвідомлювати, що лінія фронту дуже гнучка, каже про це Наталія Гуменюк. І вона зазначила, що на лівому березі Дніпра є багато підрозділів окупантів, вони краще укріплені, ніж українські захисники. З вашої точки зору, від чого тут все буде залежати найближчим часом? Саме що? Чи спроможні ми потужно будувати фортифікаційні споруди, які б нас захистили? Ну, можна було б так і сказати, але треба розуміти, що це комплексний підхід. І на кожний виритий бліндаж у росіян є К-500 мінімум, так? Керована авіаційна бомба, яка безпосередньо летить і руйнує будь-які наші позиції. Але між тим ми все одно щодня мусимо вриватися в інших місцях глибше, ширше, надійніше. Тут ми риємо, вони знищують. Ми знищуємо, вони риють. Тут такий процес іде щоденної, щогодинної роботи, нікуди не дінешся. І сказати, що цього не треба робити, ні, це треба робити. Бо саме кожен штик в землю заритий, це дозволяє збільшити твої шанси на виживання. Правильне використання спорядження амуніції, правильне використання тактики і надійне фортифікаційне обладнання – це якраз успіх в оборонних боях, які нам потрібні. Що стосується успіхів, ми розширили свої спроможності, тепер завдання, що значно більше їх розширювати і налагоджувати нормальну логістику через Дніпро, бо це достатньо складно. Тут влітку Дніпро не кожен перепливе, а взимку взагалі, з урахуванням того, що ворог активно використовує і безпілотні літальні апарати, і артилерію по нанесенню удару, по скупченню наших військ при переправі, то треба розуміти, що це дуже складно. Тому честь і хвала нашим військовикам, які тримають лівий берег. Це наш потужний плацдарм в наступі на Крим. Якби це не зараз буде деякі там казати, який наступ, який Крим. Ну, пробачте, між тим,
це якраз і той плацдарм нашого майбутнього успіху. Тому не треба бути такими іронічними, а треба забезпечувати Збройні Сили потрібною кількістю зброї та іншого майна, аби вони надійно отримали цей плацдарм. І це не просто якийсь там камінець в черевиків і кацапів. Це потужний свях, який торчить в російські п'ятки, що окупувала 20% території України. Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що подальше наше просування залежить, від, зокрема, від того, чи буде в нас авіація? Знову-таки, пані Євгенія, ви, знаєте, як суто цивільна людина, чукаєте вундервафи, шукаєте чудо-зброї, яке вирішить всі стопку питання. Ні, це може покращити ситуацію, але скажу, що змінити корінним образом, ні, бо сама авіація сама по собі може дещо зробити, але не може корінним чином змінити ситуацію. А ситуацію по артилерії, по забезпеченню артилерії кількістю боєприпасів, ситуація по оснащенню наших підрозділів потрібною кількістю дронів різного призначення. От дивіться, росіяни вже перейшли на використання ланцетів і дронів, які враховуються на наших ділянках сотнями, розумієте? І це достатньо серйозна проблема. І так само от і ми мусимо такі речі робити. Я вже не кажу там про радіоелектронну боротьбу. Тому все треба робити в комплексі. Не можна стати штангістом, якщо накачувати тільки один м'яз. Тут треба комплексно накачувати і руки, і м'язи спини, і м'язи грудей, і ноги накачувати. Тоді штангіст стає сильним. А якщо робити тільки на одну вправу, то це безпосередньо буде гіпертрофія, і ніякої користі не буде. Я вже не кажу там про якісь там певні естетичні навантаження. Сергій Григорович, а скажіть, будь ласка, ту ситуацію, яку ми бачимо в цілому, так, по лінії фронту, мається на увазі, що росіяни тиснуть і на Бахмутському напрямку, так, з метою там ось нас розвиваючи цей наступ на часів Ярика, плюс ситуація Куп'янська, Авдіївка, все це вже нова спроба з цього російського наступу, так, про який ми раніше говорили в наших ефірах. Я не знаю, хто говорив про навіть спроби російського наступу. Безпосередньо йдуть бої місцевого значення, росіяни на багатьох ділянках атакують достатньо потужно. Тому йдуть бої місцевого рівня тактичні. При наявності потрібної кількості боєприпасів для наших підрозділів і правильно організованої системи розвідки, це було б значно, можливо, простіше. В певних моментах, хочеш активно воювати, треба ж не багнетними атаками воювати, а треба знищити ворога на дальніх підступах. Тому їхня активність, тому що ми дозволяємо за рахунок відсутності потрібних нам в потрібній кількості засобів дальнього вогневого ураження. Я дякую за роз'яснення. Я мала на увазі Американський інститут вивчення війни. Раніше повідомляв про те, що росіяни якраз накопичують свої сили, і коли замерзне земля, вони підуть в такий наступ. Я тому і уточнила у вас. Коли оце нам розповідають про замерзшу землю, так в певних моментах, коли земля, як знаєте, як такий липкий кисіль, і в тебе на кожній нозі по 3-4 кілограми мінімум цього потужного українського чорнозему, то занадто складно переміщатися. Але це не значить, що треба чекати морози, чи коли воно все висохне. Все одно росіяни наступають незалежно, яка погода. Пам'ятаєте, ми будували для суспільства таку думку, що деякі казали, що от зима прийде, росіяни буде складніше наступати. Але при цьому забували, що нам буде складніше в певних моментах також пересуватися в власних окопах. Тому на війні негода часто працює проти двох сторін. Проти тих, хто наступає, і проти тих, хто обороняється. Добре, Сергій Григорович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді, дякую за те, що ви знаходите та приділяєте час нашим глядачам, і дякую за те, що ви ділитеся своїми знаннями. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, я нагадую, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого і до наступних зустрічей. Сергій Григорович, чекаю вас у гості, дякую вам. Все добре, дякую вам, наснаги і завзяття. Україна переможе, якщо кожен українець буде вкладати частку свого життя і свого часу в нашу перемогу. Дякую.